У Кропивницькій школі номер 2 після сутички з 11-класником п'ятикласник потрапив у лікарню. Про це журналістам Суспільного повідомив батько п'ятикласника Олександр Шутенко. Директор школи Інна Базеко розповіла, що ця подія сталася на перерві, коли дорослих поруч не було. За її словами, дитину ніхто не бив. Це сталося випадково, коли старшокласник хотів застерегти молодших учнів від падіння під час розваг. Знімальна група «День за днем» поспілкувалася також з очевидцями події, медиками, які лікують дитину, та поліцією. Що вони повідомили, розповість Антоніна Крейтор. Мені позвонили із школи учителька, потім жінка, що 12 числа мою дитину побили в школі. Я приїхав в місто, вже дитина була в лікарні, викликали швидку, потім приїхала поліція і все. Спитав у дитини, що трапилось, він каже, мене ударив 11-класник. І я як, втратив свідомість, говорить, я далі нічого не пам'ятаю, потім вже медпункт і далі, каже, лікарня. От, то есть, що він бачив, як його однокласника, цей старшокласник щось там давив, він почав його захищати, почав того відтягувати. Той погнався за ним, він його догнав, ударив, потім пхнув об стінку. У дворі Кропивницької школи номер 2 зібрались батьки з дітьми, які навчаються в одному класі з сином Олександра. Набрала дитину, він говорить, мама, у нас ЧП. Старшокласник, 11-класник вдарив нашого однокласника головою об стіну, тримав за шию Сашу, трусив його, а потім, мабуть, втомилася рука, почервоніла, і він каже, і вдарив об стіну його головою, що Саша сповз по стіні просто. Піднімався нагору, то я побачив, як Сашу ось так він держав і ударив. Почав бігти за ним по ступеньках, потім толкнув його головою об стінку. І Олександр почав плакати, ми його підняли і понесли в медпункт. Директор школи Інна Базеко розповіла, ця подія сталася на перерві, коли дорослих поруч не було. Учні 5 класу вони вилазили на перила на 2-й поверх. Коли дітям зробили зауваження, вони розбіглись по класам. Тільки вчителі пройшли або відвернулися, вони знову намагалися вилізти на перила, на що учень 10 класу Владислав зняв під руки одного учня і поставив його на підлогу. Олександр вирішив заступитися за свого однокласника. Він схватив Владислава за ногу і почав, ну, зі слів учнів, немовби як його дражнити. Владислав, старшокласник, поставив цього хлопчика, якого він знімав, і почав наздоганяти Сашу. Зі слів дітей, він, а саме старшокласника, він його схватив за футболку, ну, за речі в районі грудної клітини, але це сталося біля стіни, тому немовби як підійшов удар і він ударився об стіну. Багато батьків відмовились від оцих свідчень, тому що кажуть, нам далі тут навчатись і ми не хочемо. Да, ми бачили, але ми нічого казати не будемо. Були такі батьки, які мені казали, що вибач, але ми не будемо нічого казати, бо нам тут ще навчатись. Просимо директора школи дати контакти батьків старшокласника, щоб почути їхню позицію. Заступник з навчально-виховної зателефонувала мамі. Наразі вона не готова надавати свій номер телефону для спілкування з вами. Можливо, трошки пізніше їй потрібно поміркувати над цим питанням. Поки що так. Ось тут, у неврологічному відділенні дитячої обласної лікарні, з 12 жовтня перебуває на лікуванні Олександр Шутенко. Олександр Шутенко знаходиться в неврологічному відділенні. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Пам'ятаю, що він мене догнав, взяв за капюшон, на кадик надавив, взяв за горло і кинув об стіну. Так, да, я боюсь вертатися в школу. Чого саме ти боїшся? Тому що він опять буде до мене лізти, і опять буде така ситуація. В школу повертатися, куди дитину відправляти, ви розумієте, що життя йому там вже більше не буде. І дуже вдячний тим батькам, які сьогодні не
не боялися і сказали. Нам дуже прикро, що таке відбувається, але це життя і кожен день будь-яка людина може потрапити в таку ситуацію. В школі проводиться розслідування і з вчителями проведені бесіди, щоб вони посилили контроль за дисципліною на перервах. Тут так сталося, що це було на початку перерви, і вчитель не встиг закрити класну кімнату і вийти на своє місце чергування. Але по результатам розслідування буде розглядатися питання притягнення цього чергового вчителя до дисциплінарної відповідальності. По даному факту в Кропивницькому відділі поліції матеріали внесені до ЄРДРу за статтею 125, тобто легкі тілесні ушкодження. На даний момент, поки потерпілий перебуває на лікуванні, то працівники ювенальної превенції вийдуть до школи, поспілкуються з очевидцями. А коли потерпілий закінчить лікування, буде взято карточку з лікарні і буде направлено для судебно-медицинської експертизи для встановлення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. Скільки Олександр пробуде в лікарні, поки невідомо, повідомила лікар-невролог Алла Куделя. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, «День за днем». Протягом дня журналіст Антоніна Крейтор намагалася поспілкуватися з батьками 11-класника. Директор школи повідомила, що мама учня заборонила давати номер її телефону журналістам. Як тільки батьки погодяться спілкуватися, ми озвучимо їхню позицію.